Фотографія – це мистецтво. В цьому можна переконатись при перегляді робіт виставки «Точка зору» головної експозиції Міжнародного фотофестивалю «Одеса Фотодей 2019». На конкурс надійшло 192 заявки з понад 40 країн світу. За допомогою відкритого конкурсу міжнародне журі відібрало 11 кращих фотосерій, які представили на фестивалі в Одесі. Після цього вже за традицією головна експозиція відправляється в тур Україною. Щороку після фестивалю ми не хочеться знищувати таку величезну роботу, хочеться показати якомога більшій кількості людей. Тому ми вже другий рік поспіль організовуємо такі невеличкі тури по Україні. Цього року головну експозицію міжнародного фотофестивалю «Одеса Фотодей 2019» вже показали у Хмельницькому. Після Запоріжжя фотовиставка відправляється до Ужгорода, далі – у Київ. Головна мета – викликати у людей емоції. Сучасне мистецтво – це дуже така важка субстанція. Неможливо сказати, чи подобається комусь таке мистецтво сучасне, чи не подобається. Люди формують самі своє уявлення. Якщо, на мій погляд, якщо мистецтво визиває якусь емоцію, то воно достигло своєї мети, тобто воно вже має право на існування. Ця виставка, вона визиває емоції абсолютно різні. Кожна серія – це абсолютно різні авторські погляди. Кожен знімок несе в собі певну енергетику, думку та спогади. Про це говорять і перші відвідувачі. Олена Журжий з донькою прийшла на відкриття виставки, бо любить сучасне мистецтво та, зокрема, цікавиться фотографією. Каже, від деяких знімків просто перехоплює подих. Мы специально выбирали какое-то мероприятие. Вчера с дочкой хотели сегодня, у нас свободное время, хотели куда-то пойти, пока лето, пока есть свободное время. Фотография нам вообще интересна. Сейчас очень много людей фотографируют, если вы заметили Инстаграм, все эти соцсети, фотографий просто их миллионы. И поэтому начинаешь скучать за фотографиями необычными, которые, это не просто там селфи. З 11 серій переможців є роботи трьох українських фотографів. Наприклад, це світлини Михайла Полінчака. Чоловік працював фотографом у екс-президента і відзняв ці роботи у відрядженні. Ще одна українська серія – це знімки авторського колективу Володимира Шепотильникова та Анни Пилипюк. Усі охочі зможуть відвідати фотовиставку до 14 вересня. Фото розміщені на трьох поверхах Запорізького обласного краєзнавчого музею. Микола Замирайло, Андрій Пазняков, ТВ5.